Кутовий для команди Клішківців. Андрій Савчук і автогол в розпачі Андрій Хабайло, звісно що, тому що здавав Таріцу, колишній гравець Меркурія, та Таріцу, і ще один автогол, це просто фантастично, за 3 хвилини зіграли 4, але цього разу Андрій так уже можно. Забиває. 2-1. 2-1. Ну, не готовий сказати точно, хто це забив, хто автор цього м'яча. Ну, я його лише можу крупніше можемо показати його так. Але немає номерів, і тому не всі хлопці там з команди